всі ці люди, які йдуть в цей проект, домовляються, що на останньому соціологічному опитуванні ми міряємо шанси. І якщо у нас шанси не прохідні, всі заяви порожні вже будуть, всі знімають, обнуляють повністю список, щоб не забирати голоси у чинної опозиції. Така проста джентльменська домовленість, щоб не говорили, тому що ситуація насправді бойова. Тобто ви все одно в опозиції? Обов'язково. Ми в опозиції до всіх них. А них і до блоку Юлії Тимошенко теж. Звичайно. Але заради них ви знімаєте себе. У нас виходу нема, тому що інакше ми заберемо голоси у людей, які проти чинної влади. Тобто ми говоримо, якщо ви знаєте, за кого голосувати, йдіть і голосуйте за того, за кого ви знаєте. Якщо ви сумніваєтесь, якщо ви один із оцих от 50%, давайте з вами поспілкуємось. Якщо ви готові йти в політику, ідіть. Якщо ви готові за нами наглядати, наглядайте. Якщо ви готові нас підтримати, підтримуйте. Якщо попри наші те, що ми беремо в список людей з певним авторитетом, все-таки ми не встигнемо через гроші, через час, через все таке інше. То для того, щоб не підтримувати своїми діями владу, ми закликаємо всіх, хто за нас, голосувати за будь-яку силу проти влади по совісті.